Друзі, вітаю вас на каналі Каганяр. Сьогодні ми зануримось у світ італійської кухні та спробуємо розібратися, який рецепт пасти карбонара кращий. Класична версія з яйцями чи сучасна з вершками. Я розповім про обидва варіанти, покажу їх приготування крок за кроком та розкрию секрети, який тип спагеті необхідно використовувати та як правильно обсмажувати гуанчалі або панчету. Тож, почнемо. Отже, перший класичний італійський варіант з панчетою. Не знайшов я, на жаль, гуанчале, тому замінив панчетою. Це допускається 3 яйцями, сиром пекоріно романо та чорним перцем, а також сучасний рецепт з українських інгредієнтів з українською панчетою, вершками, пармезаном та, звичайно, свіжозвареною пастою. Чорний перець – одна з найважливіших спецій у кулінарії. Тому, щоб розкрити його справжній аромат і смак, я буду перетирати його в ступці. Перед подрібненням, якщо у вас є час, підігрійте перець на сухій сковороді 1-2 хвилини на середньому вогні. Це активує ефірні олії та трохи його підсушить. Адже, як правило, в самій упаковці він трохи натягнутий вологою, навіть якщо ви думаєте, що він сухий. Є ще одна причина, чому я перетираю перець в ступці для карбонари. Мелені спеції швидко втрачають аромат, а перець, перетертий безпосередньо перед приготуванням, має насичений пряний запах. Це додає особливого, неперевершеного смаку карбонарі. І третя маленька таємниця – просипте змелений перець через сито. Це буде космічний рівень майстра смаку. Для класичної версії нарізаємо панчету кубиками або смужками. Я використовую справжню італійську панчету. У Римі карбонару зазвичай готують як з гуанчале, так і з панчетою. Гуанчале та панчета відрізняються тим, що в останній більше м'ясних прожилок. До речі, коли я шукав автентичні рецепти карбонари, то часто натрапляв на варіанти з часником. Хоча насправді в карбонару часник не додають. Скажу вам так, якщо забрати панчету та додати часник у варіанті з вершками, то це вже буде паста Альфредо, яку ми з вами обов'язково колись приготуємо. Беремо сир пекоріно романо та натираємо його на мілкій терці. В оригінальному рецепті має бути саме сир пекоріно романо, але часто в сучасній кухні його замінюють на пармезан або грана падано, або ж порівну з ними змішують. Хоча, як на мене, сир пекоріно романо не занадто різкий. До речі, в українському рецепті я ж буду використовувати саме пармезан. Розбиваємо 3 курячих яйця. Дехто використовує тільки жовтки, але існує багато рецептів навіть на італійських каналах, коли використовують і жовтки, і білки. Тому я буду робити так само. Хто боїться сирих яєць, є 2 лайфхаки. Перше, потримайте яйця в теплій воді з содою біля 30 хвилин. А другий, для того, щоб знищити сальмонелу, треба потримати яйця декілька хвилин, але у воді за температури вище 70 градусів Цельсія. Додаємо наш сир пекоріно романо та трохи свіжозмеленого перцю, щоб суміш просякла перцевим ароматом. В автентичному рецепті важливо не переперчити, адже суміш яєць та сиру дуже добре посилюють перцевий аромат, на відміну від другого нашого рецепту з вершками, де навпаки можна додати трохи більше перцю. Підсолюємо воду та починаємо готувати нашу пасту. За даними досліджень, традиційна паста з твердих сортів пшениці містить близько 12 грамів білка на 100 грам сухої маси. Виробники розробили рецептуру, де білковий вміст підвищується до 14 грамів. Це забезпечує не тільки збереження форми під час варіння, але й сприяє кращому вбиранню соусів. Тому сьогодні ми використовуємо саме таку пасту. Поки вариться паста, швиденько приготуємо інгредієнти для другого варіанту. Нарізаємо українську панчету так само, як і італійську. Можна взяти навіть підкопчену грудинку для більш насиченого смаку. Та натирає сир пармезан, орієнтовно 100 грам.
Можна також взяти готовий тертий сир в магазині. Я пробував як з пармезаном, так і з грано падано. Можливо, ви захочете спробувати з іншим сиром свій варіант карбонари. Всі інгредієнти підготовлені. Викладаємо панчетту на 2 сковорідки і починаємо готувати окремо за 2 нашими різними рецептами. Тепер важливий нюанс. Панчетту викладаємо на холодну сковорідку та на повільному вогні витоплюємо жир. Будьте готові до того, що сало буде трохи стріляти. Отже, додаємо пасту, яка приготувалася до стану альденте, до панчети, разом з водою, в якій вона варилася. Добре перемішуємо, щоб паста просякла ароматами панчети. Я додав ще трохи водички чашкою. Додаємо трохи чорного перцю, добре перемішуємо та вимикаємо вогонь. Але не переперчіть, як на цьому кадрі. Додаємо нашу яєчно-сирну масу. Я спеціально вимкнув вогонь, бо на вогні у нас вийде яєчня зі спагетті, а не карбонара. Будьте уважні. Не соромтеся додавати трохи води від варіння, щоб соус був більш ніжним та рівномірно обволок всю пасту. І дуже-дуже ретельно і швидко перемішуйте. Знову ж таки, щоб не отримати омлет. Поки наші помічники викладають перший варіант карбонари на тарілки, ми будемо готувати другий варіант. Отже, додаємо пасту в панчетту, в сковорідку для українського варіанту. Поступово додаємо 33% вершки, швидко перемішуємо і трохи випаровуємо ці вершки. Також додаємо перець за смаком та добре перемішуємо. Висипаємо натертий сир пармезан, перемішуємо та починаємо викладати на тарілки наші 2 варіанти смачної пасти карбонари. Якщо ж у вас залишилось питання, яка паста смачніша, класична або з вершками, то я оберу класичний варіант, коли тільки приготовлено. Наступного ж дня для мене вже було смачніше чомусь з вершками. Мабуть, настоялося. Смачного, друзі! Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал Каганяр і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові кулінарні експерименти. Напишіть у коментарях, який варіант вам більше до вподоби – класична карбонара з яйцями чи сучасна з вершками. Чекаю на ваші відгуки та ідеї для нових рецептів. До зустрічі в наступних відео. Ваш Каганяр.